Харчування у освітніх закладах Мелітопольського району не відповідає нормам. Про це на сесії райради 22 вересня повідомила заступник голови райдержадміністрації Ольга Станчевська під час доповіді про стан організації харчування в дошкільних та загальноосвітніх закладах. Вона повідомила, що вартість харчування одного школяра в день складає 10 гривень. В дитячих садках на їжу для малюків витрачається від 16 до 25 гривень, в залежності від того, на території якої сільської ради знаходиться заклад, бо фінансуються ці видатки за рахунок сільського бюджету і коштів батьків. Вартість триразового харчування в день на одного вихованця дошкільного закладу складає від 16 до 18 гривень на територіях Мирненської, Вознесенської, Новопилипецької сільських рад, 18-21 гривна – Новобогданівська, Полянівська, Семенівська сільська рада, від 22 до 25 – Фруктовська, Новогородківська, Костянтинівська, Терпінівська, Новинська та Новомиколаївська сільські ради. Батьківська оплата встановлюється відповідно до чинного законодавства, яким передбачено не менше 40% в сільській місцевості і не менше 60% – міських населених пунктів. У нас це Мирненська селищна рада. В той же час у порівнянні з 2015 роком вартість харчування школярів зросла на 3 гривні. Та зважаючи на ріст цін, це вплинуло на якість їжі. Значну кількість коштів від вартості харчування віднімають витрати на комунальні послуги, підвезення харчування, придбання посуду, оплати праці працівників. Тому на обід залишається майже половина з призначеної суми харчування. Звичайно, що за таких умов харчування не може відповідати існуючим нормам і потребам організму дитини. Ольга Станчевська зауважила, що у дошкільних закладах забезпеченість продуктами харчування не зовсім відповідає нормі. Добові норми по м'ясу виконуються на 75%, кисломолочним продуктам – 55%, твердий сир – 45%, яйця – 85%, риба – 38%, овочі – 75%, фрукти – 33%. В повному обсязі виконуються норми по вживанню круп, олії соняшникової, цукру, картоплів, кондитерських виробів та хлібу. Ольга Станчевська наголосила, що для забезпечення повноцінним харчуванням у загальноосвітніх навчальних закладах необхідно близько 30 гривень на день.